Британський гурт Depeche Mode випустив новий альбом. Він сколихнув серця фанатів з усього світу та взагалі весь медіапростір. Чесно кажучи, від них вже ніхто нічого не очікував, тим паче виходу нового альбому. Wasted feelings, broken meaning. Дейв займався проєктом Soul Savers і відверто він не дуже хотів повертатися до Depeche Mode і заявляв, що він творча людина, яка шукає простір для втілення своїх ідей та задумів. А у Depeche Mode цього вже він не отримував. Вони були відверто виснажені останнім туром у підтримку альбому Spirit, тому нічого нового у цьому проєкті робити поки не хотілося. В останній раз гурт збирався разом у 2020 році з приводу офіційного включення до зали слави рок-н-ролу. Проте через ковідні обмеження ця зустріч відбулася онлайн. Хлопці подякували один одному за роки праці над музикою та всім, хто був причетний до Depeche Mode. Раптом 26 травня того ж року пішов з життя один з засновників гурту Енді Флетчер. Це дуже засмутило та дезорієнтувало гурт на якийсь час. Майже після кожного альбому чи туру гурт був у стані напіврозпаду. Дейв сварився із Мартином з приводу підходу до створення музики. Йому здавалося мало своєї присутності, та в цей же час свої ідеї він втілював у сольних чи інших проєктах. Після смерті Флетча Мартін запропонував Дейву зустрітися та почати створення нового альбому. На що Дейв не міг погодитись, так як не відчував, що хоче зараз займатися Depeche Mode. Однак він зазначив, що в його голові крутилася одна пісня, і з кожним днем вона збиралася у пазл, який зробив поштовх на те, щоб повернутися до створення нової музики Depeche Mode. Вони зібралися із Мартіном в його домашній студії у Каліфорнії. До цього вони так ніколи не робили, і це, мабуть, додало окремої атмосфери. Хлопці провели багато розмов та розмірковувань стосовно особистих відносин та подальшого спільного шляху. Їм потрібно було стати добрішими та терпимішими один до одного. У жовтні 2022 року Depeche Mode анонсували свій новий альбом «Memento Mori» і тур, який розпочнеться 23 березня 2023 року. Під час підготовки Ган і Гор відправляли один одному ідеї для пісень. В інтерв'ю Дейв сказав: «Я грав на гітарі і ніби як співав на своєму iPhone». А Гор відправив це назад зі своїм ангельським голосом. Хоча більшість пісень була створена у період пандемії, Флетч, на жаль, так і не почув їх. Тож поговоримо про сам альбом. 24 березня 2023 року вийшов 15-й студійний альбом «Memento Mori». Назва перекладається як «Пам'ятай про смерть». На обкладинці зображені крила двох янголів з вінками на стіні. Гадаємо, цей символізм можна не пояснювати. Тому перейдемо до пісень. My Cosmos is Mine. Перша пісня вітає нас навантаженими електросинт-звуками у стилі Кріса Корнера. Це, по суті, послання вище. Не грайся з моїм світом, не жартуй з моїм розумом. Та особливо виділені прохання «Ні війні, не тут». Wagging Tongue. Звичне звучання для Depeche Mode, як ми його знаємо.
Розкаті синтезатори, рівна драм-машина та особиста історія героя. Все здається порожнім, коли ти дивишся, як помирає ще один ангел. You won't do well to silence me with your words on wagging tongue. Ghost Again. Найменш вірогідний промо-прохід у перший за 6 років альбом. Пісня про швидкоплинність часу та те, як всі ми теж станемо його привидами. Але ж як вони її накрутили. Куплети Дейва б'ють по голові тембром та сенсом тексту, і вже на програші ти стоїш зацепенілий і хочеш ридати. Або ридати та посміхатись. Ще й танцювати, наскільки це можливо. Ті, хто ходив на Depeche Mode Party, зрозуміють, що це цілком можливо. Don't Say You Love Me. Фантазії на тему I'll Be Yours. Щільний бас, потрясні струнні, відкриті гітарні акорди Мартіна, заворожуючий ритм. Смачна мелодійна драма, що торкається тебе та йде через усе тіло до самих кісток. You'll never love me. My Favorite Stranger. Понурення у глибину героя, копання у свідомості свого «я», улюблений незнайомець як дзеркало існування у реальному житті. Some perfect stranger sneaks on tiptoe. So With Me. Єдина пісня на платівці з вокалом Мартіна Гора, не враховуючи беки. Скрізь усю пісню проноситься любов хлопців до музики Девіда Боуї. Красива та моторошна балада про смерть. Я прямую до відкритого неба та забираю свою душу з собою. Caroline's Monkey. Caroline knows how fragile we are. Життєвий шлях та притворство. Спокуси, прощення та слабкість перед своїми демонами. Fading's better than failing. Before We Drown. I've been thinking I could come back home. Доволі прохідна електронна композиція. Це роздуми про свої невдачі та перемоги. Останні перед падінням на дно. We drown. People Are Good. Звучання у стилі старих Depeche Mode. Тут згадується і Policy of Truth з альбому Violator, та інколи навіть Sister of Night з його шумами. Вмовляння себе на те, що всі люди хороші та велике на це сподівання. Це теж відображення сучасного світу людей з його стосунками та діями. Heaven help me. Heaven help me. Також зверніть увагу на кінець треку, в якому відлунням звучить повторення мантри «Всі люди хороші, продовжуй обманювати себе». People are good. Keep fooling yourself. Always You. Чутливе звернення до коханої близької людини. Життєві труднощі та втрата опори в цьому світі. Біль та розпач ніжно оспівуються Дейвом посеред гармонійної насиченості синтезаторів та рваних драмів. Ти все, що мені потрібно, щоб продовжувати вірити. Never Let Me Go. Мартін вмикає всі свої гітарні примочки, щоб посилити драматизм подій. В цей час Дейв продовжує пояснювати про втрату часу на пошук інакших сенсів, ніж бути разом із коханою.
Дівчата, ніколи не відпускайте хлопця, який виспівує вам довгі роки про кохання. Speak to me. Вже з перших акордів моторошних синтезаторів ми розуміємо, що це кінець історії та альбому. Останні слова. Смерть близько, я слухаю, я поряд, я готовий. Після цих слів відчиняється її темний звуковий портал, який засмоктує тебе всередину. Викручуються всі ручки синтов, звук наростає та різко обривається з ритмом, що символізує серцебиття. Пісні не виглядають експериментальними. Здається, кожен звук на своєму місці і кожна інтонація зрозуміла. Не хочеться казати, що він кращий чи гірший за будь-який їх альбом. Він просто крутий і здається окремим та особливим. Світ став інакшим. Таких змін набули і Depeche Mode. Ті, кому він не сподобався, просто не відчули його. Depeche Mode вже відправилися у великий тур на підтримку альбому. Він проходить починаючи з 23 березня до 11 серпня 2023 року в країнах Європи та Північної Америки та охоплює понад 40 концертів. Це звичні для команди великі шоу, і дивлячись на їх початок, можна сміливо зазначити, що хлопці скучили за цим та віддаються наповну. Дякуємо за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, яка з пісень вам сподобалась найбільш.